Одесса микроуниверситет. Такой себе час пик. Утро. Глубокая станция. Подниматься долго. По крайней мере, она не очень загруженная. Многие, вот, например, студенты, которые едут в университет Шевченко, они многие выходят на Театральный. Там получается для корпусов, в принципе, идти получается меньше. Выходят, кто, например, на Льва Толстого работает, пройти через Подансад, на Богдана Хмельницкого в этом вот отрезке, на Косюбинского. То есть это как бы ворота в сам центр города, но еще не центр. Это же самая-самая граница. Мы сейчас направляемся к Владимирскому собору. Студентами мы любили здесь сидеть между парами. Ну да. Зимой. Здесь сюда было относительно тепло. Можно было подготовиться к занятиям, если были переезды. Холл такой, он приятный такой. Что это за установка интересная? Как вышка. И здесь еще небольшой отрезок пути. Все, и будет уже вверх. Тут неудобно снимать, поэтому временно делаем паузу. Это улица Леонтовича. Вот здесь как раз территория Владимирского собора. Вот такое в осенней листве. Можно сказать, ранняя осень. Вот так вот оно. Буквально за неделю, как начались холода, листья пожелтели. Резко причем. В первую очередь каштаны, они желтеют первые. Вон. Посмотрите, какое желтое дерево полностью, как оно отличается. Сейчас под каштанами опасно ходить. Может на голову упасть. Очень часто падают. Территория Владимирского собора. О, какой он красавец. Вот он, Владимирский собор. Ну, далее. В храме я уже не буду снимать, понятное дело. Продолжу съемку после. Это на улице Леонтовича.
вот Владимирский собор. Институт биохимии Палладина. Древние какие дома. Очень старые. Очень жаль, что здесь такие гастройки. Прямо сейчас будет улица Богдана Хмельницкого. Очень портят вид вот эти вот пристройки, очень портят, конечно. Раритетные дома, какие классные. Их уже отреставрировали не так давно. И вдруг вот эти вот стекляшки, ну кому оно нужно? Не знаю, может быть, я несовременно мыслю. Но я абсолютный противник. Сколько известных личностей ходили этими дорогами, жили в этих домах. Зачем их уничтожать? Ну, тем более сносить. Неужели нельзя грамотно отреставрировать? Вот улица Богдана Хмельницкого. Это уже самый центр. Продолжается улица Богдана Хмельницкого. Мы уже со стороны центра идем, не в центр, а наоборот. Вот такой интересный рояль стоит. Понятно, что это искусственный. Это как цветник. Шикарная тема. Отлично сделали. Молодцы. Ну, это на Богдана Хмельницкого 37. Вот такое вот здание. Раритетное. Сейчас здесь располагается музей медицины. Ну, я особо там снимать как не буду, но все-таки что-то, как сказать, из-под полы, дабы не отвлекая, попытаюсь снять. Вот такое вот здание. Тут проводят экскурсии по субботам в 12 и 14 часов. Ну и почему бы не сходить. Реформа.
Історики давнини писали, що лазня супроводжувала слов'ян протягом усього життя. Часто виступаючи засобом і місцем для зцілення, вона була не тільки невід'ємним елементом гігієни. Тут, використовуючи досвід народної медицини, допомагали людям костоправи і зелійники, повитухи і зубоволоки. Недаремно ж у літописах лазня та лікування згадується поряд. Можливо, саме тут, після важких походів, гоїли рани ратники Святославових та Ігорових дружин. Лазні у Київській Русі були доступні смердові і боярину, воїнові і ченцеві. Палали міста, падали князівства, але народний звичай пережив віки. Якою ж була медицина у наступні часи, в епоху середньовіччя, ми знаємо все далі. Ланки, кулі, військові, хірурги, цивільники, вихованці українських цехових шкіл. Костоправ вправляє козакові з вигнаними бою сурло. Легкопоранені воїни самі можуть свої рани, просипають порохом, обливають вином. А там священник править панахиду за загиблими. А праворуч на селянському подвір'ї знахарка лікує травами поранених. Таким знахаркам були відомі лікарські таємниці, які передавалися від роду до роду. З протилежного боку на горі видно монастир. Туди до козацького шпиталю тягнеться валка з пораненими бійцями. В ньому скалічені лицарі можуть залишатися до кінця свого життя. Засоби боротьби з чумою. Зокрема, такі порошки, які випадкували заражені предмети, позбавляючи їх таким чином чуми і бактерії. Світовим визнанням заслуг Данила Самойловича було обрання його почесним членом 12 європейських академій. Академічний атлас, але дещо пізніше за атлас Бояльського, і тому він не отримав такого життєвого розвитку, як той атлас. Але насамперед Микола Іванович є основоположником військово-польової хірургії, і ну, я назву декілька його новаторств, і потім по ходу далі нашої екскурсії буде, можливо, щось і згадувати. Але головне, про що ми знаємо і люди повинні тепер знати, те, що Микола Пирогов першим в світі провів операцію під ефірним напором на полі бою. Причому зробив це буквально через рік. Після того, як взагалі... Перед вами земський лікар у хаті селянина Відняка. Чи зможе він врятувати хлопчика, який задихається від дифтерії? Ми не знаємо цього. Проте саме вони, кращі земські лікарі, не шкодуючи сил своїх, будь-якої пори дня і ночі, за першим покликом поспішали в далекі села. З єдиною думкою – будь-що допомогти хворим. Не випадково їх самовідданий громадський порив і універсальні знання, їх самопожертва в боротьбі з пошесними хворобами викликали захоплення передової медичної громадськості Європи. Один з таких земських лікарів, вихованець Київського університету, згодом видатний письменник Михайло Булгаков, писав: «Зупиняючись біля ліжка хворого, я вичавлював із свого мозку все, що в ньому було. Пальці мої нишпорили по сухій гарячій шкірі, я слухав, як б'ється в глибині серця і ніс у собі єдину думку, як його врятувати». Лікарі часом для того, щоб вилікувати своїх хворих, приписують ліки. А ліки, ми знаємо, можна купити бактерію. Наукою анатомію часом називають матір'ю медицини, і я запрошую вас до нашої анатомічної колекції. Ви можете
абсолютно не змінився. Якщо ви побачите, подивитесь на старовинний фото кінця 19 століття, він саме не змінився такий, як і сьогодні. У середині, звичайно, відбулися зміни, перепланування. Будинок зведено 1853 року за проєктом відомого київського архітектора Олександра Беретті. Це син того Вікентія Беретті, який будував червоний корпус університету та багато інших будівель у Києві. Для чого ж слугував анатомічний театр? Саме тут студенти, майбутні лікарі, вивчали анатомію. Вивчення анатомії в ті часи відбувалося двома шляхами. Перший шлях – це, власне, розтин трупів, препарування трупів. І ось тут на старовинних фотографіях, це справжнє фото кінця 19 століття, тут якраз і бачимо, як студенти під керівництвом своїх викладачів препарують труп. Ну, а другий шлях вивчення анатомії – це за допомогою анатомічних препаратів. І оці всі предмети, які у нас розташовані в цьому невеликому залі, це і є анатомічні препарати. Усі вони справжні, тобто виготовлені з різних частин людського тіла за різними методиками. В ті часи існувало всього дві методики виготовлення препаратів. Це бальзамування та муміфікація. Сьогодні їх набагато більше. Можливо, ви чули про таку пластину. Стінових лам і екранів електронних приладів була операційна другої половини 19 століття. Оперує славетний хірург, перший декан медичного факультету Київського університету Володимир Опанасович Караваєв. Поруч із ним його вчитель і наставник Микола Іванович Пирогов. Філігранна майстерність Караваєва не раз привертала увагу батька вітчизняної хірургії. Багатьом хворим надала допомогу ця уславлена клініка. У найрізноманітніших галузях хірургії – від складних порожнинних втручань до пластичних операцій на обличчі – професор Караваєв не мав собі рівних. Обстановка цієї невеличкої операційної ніби переносить нас у те далеке минуле. Обидва хірурги без халатів та масок. Антисептика ще тільки несміливо вступає в свої права, але вже утверджується наркоз. Звідси, з хірургічної клініки Київського університету, бере початок одна із славних доріг у хірургію нашого часу. Ми з вами зараз почули, що працює, оперує Володимир Караваєв, той, що сьогодні читав, він був першим деканом медичного факультету у Києві. Ось його фотопортрет перед вами. Надзвичайно віртуозний хірург, робив операції дуже широкого спектру. Ми там почули, що навіть пластику обличчя проводив. Але не з естетичною метою, я так думаю, а поранення різноманітні, там і війні, там і так далі. Серед визначних медичних відкриттів кінця 19 століття особливе місце посідає метод розпізнавання хвороб безпосередньо біля ліжка хворого, запропонований уславленим київським терапевтом професором Василем Парменовичем Образцовим. Цей метод ковзної глибокої пальпації органів черевної порожнини здобув загальне визнання. Ним щоденно користуються усі лікарі світу. Ми застаємо Василя Парменовича в його клініці у момент такого обстеження. Образцов ніби торкається незримого. Саме таким вдумливим і мудрим лікарем закарбувався у пам'яті людей цей видатний представник вітчизняної клінічної думки, один із засновників Київської терапевтичної школи. Під час Кримської війни гідною героїзму солдатів та матросів була і медицина. Саме тут з'явилися добровольчі жіночі загони медичних сестер. Їхня героїчна праця під градом куль і снарядів, їхній гуманний девіз, не жаліючи себе рятувати інших, стали прологом створення товариства Червоного Хреста.
У полум'ї боїв біля перев'язувального пункту ми бачимо фундатора військово-польової хірургії Миколу Івановича Пирогова. Тут вперше знайшла застосування його хірургічна доктрина. Вступали в дію пироговські методи сортування поранених, що й досі не втратили свого значення. На першому плані надає допомогу солдатові безстрашна Даша Севастопольська, дочка моряка, одна з перших сестер милосердя із народу. Не може бути, щоб, подумавши, що й ви в Севастополі, не прийняло вашу душу почуття якоїсь мужності, і щоб кров не почала скоріше текти у ваших жилах. Ці слова стосуються і безсмертного подвигу вітчизняної медицини на легендарних севастопольських бастіонах. Епідеміолог, президент Академії наук України Данило Кирилович Заболотний мріяв про те, якою стане Україна. У моїй уяві вимальовується її прекрасне майбутнє. Виросте молодий гай учених людей, які збагатять науку новими відкриттями. Настане час, коли наш народ впише славну сторінку в історію людства. Експедиції невтомного дослідника сягали від Поволжя до Забайкалля, Аравії, Індії, Китаю та Монголії. Але думки його завжди були з Україною та рідною Чоботаркою, що нині носить нове ім'я – село Заболотне. Переселення народів. І це все з одного боку дало поштовх розвитку медицини, тому що саме тоді активно шукалися нові ліки, нові методи діагностики хвороб. Але з іншого боку, це був період таких колосальних людських жертв. І люди вмирали не тільки під час військових дій, а й від хвороб. Початок 20-го століття – це суцільні епідемії – холера, чума, малярія, тиф, висипний черевний зворотній, сумнозвісна іспанка, і від них гинула величезна кількість людей. Ну, ось в такому приблизно буде у нас з вами йти мова, в такому плані у третьому залі. Я південно-західний край нашого міста. Оборона тривала 72 дні, це більше 2 місяців. Пам'ятаємо про те, що уся територія Франції, усієї країни була окупована протягом 2 тижнів, а в Києві лише 1 тиждень тримав оборону більше 2 місяців. Ну, зараз не будемо про те, до чого це призвело, що це там було і так далі. Але це був дійсно героїчний подвиг людей, це був подвиг киян насамперед, які пішли на родову очерню, які будували захисні споруди навколо міста, саме за оборону Києва, місто отримало звання, місто Героя. Не за звільнення, а саме за ці події в міку зовсім. Декілька слів послухаємо. 1941 року. Йдуть запеклі бої під Києвом. 28 серпня починається новий штурм міста. Район Голосіїв. Оборонні рубежі, які прикривають південний і південно-західний підходи до Києва. Понад 160 тисяч киян споруджують оборонні укріплення, 35 тисяч вливаються в народне ополчення. Героїчна оборона Києва майже на 2 місяці затримує ворожий наступ. Під шквальним вогнем надають допомогу пораненим медичні працівники. Яким чином надавалася медична допомога в умовах ось таких запеклих боїв, ми побачимо у бомбосховищі. Пускайтесь, будь ласка, за мною, але дуже обережно. В день настільки запеклі точилися бої, і такий був
в шквальну вогонь, що практично неможливо було евакуювати поранених. І от лише вночі, під покровом ночі, поранених починали зносити. От там у глибині ліворуч показано шлях. Бачите, там є такі сходи напівзруйновані. Ось там таким шляхом поранених доставляли вниз до богосховища. Ось тут, у центральній частині, власне, і розміщено медичний пункт. На першому плані ми бачимо, як фельдшер робить прив'язку на голові пораненого, а у глибині розміщена мобільна операційна. Такі операційні рухалися з одного бомбосховища до іншого, там, де була потрібна допомога хірурга, туди і прямувала оця мобільна операційна. В даний момент ми бачимо, як хірург робить перелиття крові, готуючи пораненого до операції. Ось таким чином працювали медичні полкові пункти під час Другої світової війни. На цьому ми майже завершили нашу з вами подорож минулої медицини. Я хочу зупинитися ще буквально на декількох моментах. Це магазин «Коло», продукти. Ну, хуже магазину я не бачив. Самый худший. Ничего нет. Причем сеть. Да, еще и сетевой. Вот прямо возле метро-университет. А что ты платишь? Ты что ты можешь переминаться? Территория маленькая, лежит какой-то фастфуд. И все. Какие там колы дому? Это самый худший магазин, который я видел. Не могли здесь уже сделать супермаркет. В общем... Вот такая у нас сегодня экскурсия выходного дня. В силу испортившихся погоды мы особо сегодня не гуляли. Потому что резко вдруг похолодало с обеда. И что-то так уже дождем попахивает. Поэтому самое время ехать домой. Вот туда. Такое у нас субботнее метро, станция «Университет». Уже послеобеденное время, выходной день. Может, вечером будет больше народу, но учитывая какую погоду, которая в эти выходные, то, конечно, будет хорошая погода, то будет завтра съемка Ирпенского леса. Ну, посмотрим. А пока что домой.